І на завершення до спортивних новин. Три дні у Луцьку тривали змагання одного із найграційніших видів спорту – художньої гімнастики. У змаганнях взяли участь понад 400 спортсменок – від початківців до майстрів спорту, які представляли спортивні школи та клуби Львова, Рівного, Тернополя, Ужгорода, Чернівців, Виноградова, Володимир-Волинського та Луцька. За виступами юних грацій спостерігала Ольга Яцюк. «Крила надії» – таку назву має всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, який, крім спортивного характеру, мав і благодійну мету – збір коштів для дітей з онкологією. «Всі кошти, які будуть зібрані на цьому турнірі, дякуючи нашим партнерам, дякуючи нашим спонсорам, надіємося, допоможуть дітям закупитися необхідні препарати, необхідні речі для онкохворих дітей». Аби уникнути скупчення, організатори розтягнули виступи гімнасток в часі за віковими групами. Якщо для молодших ці змагання стали дебютом, то для 7-річної Ніколь Венгльовської з Рівного їх було уже чимало. Перед виступом дівчинка ретельно відпрацьовує складні елементи програми, дослухаючись до порад тренера, що і дало відмінний результат. Ніколь виборола перші місця у двох видах. «Я сьогодні виступала в два предмети. М'яч і булаву. Мені було м'яч добре, а булава погано. Виступала вже в багатьох змаганнях, в Луцьку не перший раз. Я вже навіть була в Польщі і там мені вдалося зайняти перше місце». Чудову техніку під час виступів з обручем і булавами продемонструвала Анастасія Овчарова з Ужгорода та посіла перше місце в багатоборстві. А її подружці Софії трішки не пощастило, і вона стала четвертою. У молодших гімнасток часто трапляються невдачі при виконанні програми. Через хвилювання вони можуть не розрахувати і втратити свій предмет. А це вже мінус кілька балів. «Сьогодні я виступала булави і обруч. Найбільше... Мені сподобалось виступати з обручем, але з булавами мені також. Я сьогодні виступала з обручем та м'ячем. Мені більше сподобалось виступати з м'ячем, бо я його краще виступила». Чимала делегація юних гімнасток приїхала до Луцька з Ужгорода. Аби підтримати своїх маленьких спортсменок, з командою часто їздять батьки. «Чому вибрали цей вид спорту? Тому що для дівчат він самий найкращий. Це, по-перше, грація, майстерність, впевненість у собі. На змаганнях ми завжди намагаємося підтримати наших дівчат. Їздимо в різні міста України. У Луцьку ми вперше. Дуже дякуємо, що Луцьк нас прийняв дуже гарно. Сподіваємося, що будемо ще тут у майбутньому не раз». Чудові нагороди та подарунки підготували організатори турніру, але відзначили не лише переможців, а й усіх учасниць за їхні старання. Це вже четвертий турнір, який відбувається за підтримки Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І сьогодні за свій вклад у розвиток дитячого спорту і вони отримали подяку від організаторів. «Звісно, будемо і надалі підтримувати такі чудові змагання, такі чудові турніри, тому що сьогодні свято справжньої краси, але за цією красою, всі ми знаємо, лежать титанічні зусилля, які дівчатка з раннього віку докладають для того, щоб стати найкращою в своєму виді спорту». Велике задоволення отримуєш від споглядання за граційними виступами дівчат, які є результатом щоденної праці дітей і тренерів. Ольга Яцюк для новин на часі.